У Гродні у міліцію поступило телефонування об тим, що замінірований один з ночних клубів. Екстрені служби хутко приїхали на місце виклику. У виніку евакуїрували 70 навідувальників установи, але, як показали проверочні мероприємства, небезпечних предметів у клубі виявлено не було. Правоохоронцами установлена і оперативно затримана 25-годовая дівчина, яка повідомила об ілживому мінуванні клуба. Як показав медицинский огляд, Гродинка була у алкогольному п'янінні. Поводле попередньої інформації, мотивом до ілжевиклику послужила кривда дівчини, що її не пустили у клуб. В управлінні внутрішніх справ відзначають, що сьогодні це не один і подобний дзвінок. По всіх випадках узбуджалися кримінальні справи. І нагадують, що за подобне правопорушення предугледжена кримінальна відповідальність. Штрафу до позбавлення волі.